Кілька років тому директор музею Олександр Булига написав текст пісні «Люблю музей». Його показував багатьом знайомим музикантам. Однак ніхто з них не ризикнув взятися за роботу. Олександр написав вже давно цей вірш і пропонував нашим багатьом музикантам, композиторам. Ну, вони казали, добре, подивлюся і, можливо, щось буде. Але тільки погодився написати вже музику, зробити пісню, погодився Сергій Зінчук. Так, видно, було угодно Богу, що так сталося, що саме Сергій. Над пропозицією попрацювати довго думав і аранжувальник Ярослав Шевчук. Каже, вже зараз помітив у цьому кліпі головне не музика, а сам задум. Якщо чесно, враження були ніякі, тому що вже як ми балакали стільки, що текст був практично не дуже таким вдалим, якщо на перший погляд. Ну, але коли вже в процес пішов, от тоді вже почалася вирисовуватися якась така картинка, ну, досить така позитивна, і звісно, що вже всі сили вже були вложені в це, щоб це щось вийшло таке більш від душі. Пісню виконали двоє головних акторів кліпу – Станіслав Лозовський та Ніна Ніколаєва. Актриса розповідає, зйомки у подібних проєктах – це новий досвід для акторів, тому погодилась ще восени. Усього знімали 3 дні і день записували пісню. Було весело. Все таке, що нам, акторам, цікаво, тому що історичні костюми, неординарні місця, можна було походити босою по піску, ми орали землю, те, що ми вже наче не робимо в житті. Це дуже було цікаво. І тобто таке спілкування, воно яке таке трошечки поза театром, воно дає новий досвід. Щось таке нове, цікаве, те, що нас розвиває, і, звичайно, зйомки сподобались. Станіслав Лозовський відкрив кілька секретів, як знімали кліп, відтворювали епізод військових дій і виманювали білочку. Люблю хокей, люблю спідвей, але найбільше люблю музей. Це і майданчик, це і трек, знайдеш тут класику, хай-тек. Автори ідеї задоволені результатом, адже уся творча група вносила свої пропозиції, тому сміливу роботу називають колективною. Це була 100% колективна робота. Кожен свої пропозиції вносив, і вони обговорювались, не відкидалися. І я так вважаю, що це колективна робота. Не можна сказати, що там хтось один зробив цю роботу. Це колективна, колектив повністю. Була тільки що презентація кліпу на пісню «Люблю музей». І це перший такий проєкт, мені здається, сподобався він рівнянам і побачить більше число. У кліпі показали не лише Рівненський музей, а й інші цікаві місця Полісся та Волині. Коли вже був у нас написаний сценарій, тоді ми вже думали, куди ми можемо поїхати. Тому обрали Дубенський замок, обрали ми Ракині, музей історії сільського господарства Волині, це біля Луцька. І інші локації, де ми були. І саме головна локація – це краєзнавчий музей. Після презентації кліпу на пісню «Люблю музей» автори вже думають, як просувати відео та й сам музей далі, аби у ньому було якомога більше відвідувачів. Олена Семенович, Володимир Захаров. Новини Рівного.